Очистити душу, тіло, домівки та власні серця. 27 лютого розпочинається період Великого посту, головний та найсуворіший піст християн. Цей період встановлений на знак наслідування Ісусу Христу, який постився у пустелі 40 днів. Тривалість Великого посту так чи інакше пов'язані з числом 40. Перед великими святами мав би бути такий період приготування, покути, а особливо перед великим перед Пасхою, головним святом християнським, триває Великий піст, який триває 40 днів, символічне також, число 40 в Біблії дуже символічно, в який ми готуємося не тільки через піст тілесний, тобто зречення від якоїсь їжі, але через молитву, через діла милосердя, які треба не забувати ніколи. Цей період потрібен для того, аби підготуватися до Воскресіння Христового, як фізично, так і ментально, зустріти світле свято без гріха. Піст сприяє духовному вихованню і наближає нас до Бога. Крім зречення, відречення від їжі, можна собі зробити якесь інше постановлення, наприклад, або зректися чогось, якоїсь шкідливої звички. Не обов'язково шкідливої. Ні. Хтось там відрікається від телебачення, від інтернету, від телефону, від чогось там. Хтось бере постановлення, наприклад, якусь додаткову молитву, чи там читати Святе Письмо протягом посту, чи ще там щось. Щось, щоб цей час дійсно був таким корисним. У Великий піст можна і потрібно проводити час у молитві, відвідувати храм, допомагати близьким і тим, хто потребує допомоги. Також варто покаятися в гріхах, попросити вибачення за неправильні вчинки і самим пробачити близьких. В цей час розважаємо також про страждання і смерть Христа передусім. Спеціальні такі богослужіння в нас, хресна дорога. В кожному костелі бачимо ці стації хресної дороги, яку також по п'ятницям передусім проходимо. Також є заборони, які залежать від дня тижня посту. Наприклад, в понеділок, середу і п'ятницю не можна їсти продукти тваринного походження. У вівторок і четвер можна їсти гарячу їжу, але без соняшникової олії. А в суботу та неділю піст послаблюється. Є якби загальні правила, які церква встановила, від м'яса також, так? Раніше було більш строго, зараз вже не так, зараз тільки по п'ятницях можна, хтось там і середу п'ятницю. Якби хочу показати, що їжа – це не головне, але заохочує якби людей. Кожна людина сама себе знає, що мені бракує до святості, ні? Що від чого я залежний. Ні? Цей період даний людині для того, аби покаятися, зрозуміти свої гріхи та очиститися, пробачити усі образи та попросити вибачення в тих, кого образили. Як ми розуміємо, їсти один одного, ні, сваритися, там якісь пакості робити один одному і так далі, ускладнювати життя один одному. І так дійсно цього не треба робити, звісно, ані в піст, ані ніколи. Любов до ближнього – це щось дуже важливе, ні. Піст – це, скажімо так, любов до себе, коли ми себе обмежуємо в чимось. Це таке тренування духовне, яке нас. Головна мета посту – не відмова від конкретної їжі, а молитва, причастя, покаяння, очищення душі та зміна себе на краще. Це завжди період благодатний. Я завжди любив. З часу мого навернення найкращий для мене період був, власне, Великого посту. Для багатьох, може, він сумний якийсь період. Не повинен бути сумним, то не йдеться про те, щоб сумувати, але щоб це був час зростання духовного. Дотримуватися посту – це особистий вибір кожного, адже людина сама визначає, як їй підготуватися до Воскресіння Христового. Відносимося до посту великого з великою повагою і будемо постувати не тільки пищею і душею, саме головне. Це теж великий труд, понадобиться над собою. Тим більше в такий непростий час. Піст – це той період, у який кожен із нас має можливість очистити тіло та душу та з радістю зустріти свято Воскресіння Христового.